Календарна реформа у церкві. Архієрейський собор Православної церкви України видав постанову про врегулювання календарного питання. З 1 вересня церковні свята віряни ПЦУ відзначатимуть за новоюліанським календарем. Якими ж тепер будуть нові дати – далі у сюжеті. Дискусія про перехід на новий календар триває десятиліттями. Від початку ХХ століття українці живуть і святкують всі церковні дати за Григоріанським календарем. З вересня за новою календарною реформою ПЦУ переходить на новоюліанський календар. Це, кажуть фахівці, вирішить багато плутанин. Багато років робили всякі проблеми і скандали, щоб римо-католики і православні між собою не мали такої тісного спілкування. І нас налаштували на те, що там Різдво католицьке. Насправді не буває Різдва католицького чи православного, є одне просто – Різдво Христове. За новоюліанським календарем зараз святкує 10 з 15 православних церков світу, каже отець Лазар. І тепер більшість свят в українців співпадатиме з ними. Наші православні християни, які відвідують святині в різних точках світу, зможуть дійсно перебувати на тому самому богослужінні, що відбувається сьогодні і в Україні. Поверненню свят на старі дати радіє пані Анна. Минулого року родина дівчини святкувала Різдво вже за новим стилем. Каже, для неї це ще одна нагода зрозуміти, що варто цінувати звичаї та традиції наших предків. У нас скільки всього класного, і я дуже радію. І сама з великим захопленням зараз це все вивчаю з нуля. І я не розумію, нащо нам російські свята, нащо нам все російське. Тому я залюбки цим займаюся, і я думаю, що це найвірніший шлях до самоідентичності, до усвідомлення коду своєї нації як такої. У постанові Архієрейського собору Православної церкви України зазначено, певний час храми та монастирі будуть самостійно обирати, за яким календарем святкувати. Та наше опитування показало, віряни Дніпра готові святкувати по-новому. Святкувати буду по-новому, бо мені це ближче. Це українська церква буде, і я думаю, що це було правильно, ніж було до цього. Ми і цього року вже святкували по новому стилю. Для мене ближче і більше зрозуміло те, що це потрібно відмічати до 25 грудня, до Нового року. Ви знаєте, по старому календарю воно і святкували. У мене є церковний календар. Нас переносять, уносять. Я не знаю, як я відношуся. А ви як будете святкувати? По-старому чи по-новому? Ну, по привичці, по-старому і по-новому. Два буде Рождества. По-новому. Чому? Ну, як чому? То, що так весь світ так празднує. Тільки не празднують, по-старому будуть афонські старці. А так будуть всі. За новоюліанським календарем відтепер ПЦУ святкуватиме Покрову 1 жовтня, День Святого Миколая 6 грудня, Різдво 25 грудня та Водохреща 6 січня. Перехід на нові дати не стосується рухомих свят – Великодня та Трійці. Світлана Пархомок, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».